Без електрики та інтернету лишили жителі тимчасово окупованої Нової Каховки та прилеглих сіл. Чому це сталося? Людей нема, борги є. У Херсоні місцеві комунальні підприємства нараховують оплату за теплоносій. Що буде з боргами за комунальні послуги? В окупації і під обстрілами в обласному центрі ветерани-волейболісти не припиняють тренувань. Новим очільником Херсонської обласної військової адміністрації стане Олександр Прокудін. Сьогодні уряд підтримав відповідний проєкт указу президента. Олександр Прокудін – колишній очільник головного управління Нацполіції області. На цій посаді працював із 2019 по 2021 роки. До цього був заступником. Має звання підполковника. В органах внутрішніх справ служить із 2000 року. Працював у слідчих підрозділах і відділі професійної підготовки управління кадрового забезпечення. Прокудіну 39 років. Народився у Миколаєві. Пожежа у середмісті Херсона. Сьогодні зранку горіла покинута будівля в районі центрального ринку. Інформація про займання до рятувальників надійшла об 11:06. По прибуттю було встановлено, що горить дах двоповерхової будівлі. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 600 квадратних метрів. На місці події працювало 4 одиниці техніки та 25 рятувальників. Загиблих та травмованих не виявлено. Причини загорання встановлюються. Херсонка Олена має рідних у тимчасово окупованій Новій Каховці. Сьогодні жінка не може до них додзвонитися. Говорить, 3 дні тому родичі на зв'язок виходили. Тоді у місті електрика була. В Новій Каховці з рідними зв'язок був 5 лютого, і люди обмежені інформацією повинні шукати можливість або поспілкуватися з рідними, або прочитати якісь новини. Новокаховський міський голова Володимир Коваленко говорить, щодня зв'язується з містом, але сьогодні зробити цього не зміг. Пізніше дізнався, що Нова Каховка без електрики, водопостачання та інтернету. Мені це смс-ки відписалося, що відбулася певна руйнація на херсонських магістральних електромережах. Ну, як у нас в народі називають у місті ПЕС або ХМЕС. Це достатньо потужна така інфраструктура. Вона не пов'язана з нашою гідроелектростанцією. Це інфраструктура, яка забезпечувала розподіл і подачу електроенергії на велику територію, в тому числі і на місто Нову Каховку. З'ясувати, які пошкодження на електростанції, неможливо, адже російські військові туди нікого не пускають. Вони ж могли і пошкодити об'єкт критичної інфраструктури, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Окупаційна влада і окупаційний контингент постійно роблять озброєні провокації тимчасово окупованої території для того, щоб потім звинувачувати ЗСУ в тому, що саме ЗСУ погіршує той гуманітарний стан на цих територіях. Про можливі провокації з боку російських окупантів говорить і керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Російські військові обстрілюють окуповані ними ж населені пункти, б'ють по об'єктах критичної інфраструктури, а звинувачують в цьому українські збройні сили. В коментарі Суспільному сказала Гуменюк і нагадала, ЗСУ не б'ють по критичній інфраструктурі і цивільному населенню. Сили оборони працюють виключно по скупченню ворога. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. Херсонець Олександр Котєльніков на дверях свого під'їзду роздивляється списки боржників за опалення. Знаходить там і своє прізвище. Чоловік каже, з міста він виїхав. Нині має статус ВПО та живе у Снігурівці на Миколаївщині. У Херсон приїхав на один день за документами. Що робити з боргом, не знає. У нас тут 2 чоловіка. Ну, то есть... Нема, ну, люди не проживають. Угу. Так що я не знаю, як це зробити. Ксенія Громовенко лишається у Херсоні. Її чоловік має інвалідність, тож при нарахуванні за тепло у них пільги. Комунальні послуги сплачують регулярно. Жінка каже, для неї головне, що в квартирі тепло. Списки повісили, то не будуть платити, їх вже нема. А чи будуть вони живі, чи тут ми будемо живі, не знаємо. Ці повідомлення – інформація від ТЕЦ. У них нарахування за опалення, яке підприємство надало у грудні, розповіла голова правління ОСББ «Фенікс» Оксана Д'якова. В будинках зараз лишається 20-25% мешканців. Проте, згідно із законодавством, оплата за надані комунальні послуги нараховується на всіх зареєстрованих у житлі людей. І від місця проживання не залежить, говорить Д'якова. Нарахування йдуть, згідно чинного законодавства, на опалювальну площу.
Інше питання – це як мешканцям платити. За утримання будинку, це так звана в народі кварплата ОСББ, то в мене зараз сплачують десь 10-15% від усіх мешканців. Більша частина не платять не тому, що вони не хочуть, а тому, що в них просто немає коштів, бо немає роботи. З 83 квартир, наприклад, в мене будинку, повністю розрахувалися за опалення 5 квартир. Щодня знімають показники лічильника у підвалі і передають їх в абонентську службу ТЕЦ в ОСББ «Колорит». Його голова Олена Думич говорить, обурення людей, які не живуть вдома, але отримують рахунки, вона розуміє. Але вимкнути опалення – не вихід з ситуації. Ми отримуємо наші мережі за рахунок коштів власників житла. Якщо немає опалення в підвалі, при великих морозах може замерзнути система водопостачання, можуть порвати труби. За опалення, яке в його квартирі є, я вважаю, що потрібно сплачувати, тому що це плюс для квартири, щоб вона залишилась в тому стані, яка є, щоб не були стіни мокрі, цвілі і так далі. За опалення в квартирі, навіть якщо там ніхто не проживає, платити доведеться, підтвердив голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. А от вивішувати списки, які містять особисті дані жильців, заборонено. Розміщення інформації щодо боржників на будинках заборонено. Приймаючи те, що Херсон зараз знаходиться в зоні бойових дій, понятно, що борги будуть величезні і людям просто фізично немає як платити, ані за опалення, ані за інші комунальні послуги. Від комунальних послуг відрізати нікого не можна. Це заборонено законом. Ніякі комунальні послуги відрізати не можна. Там, якщо борги будуть накопичуватись, мається на увазі там до якоїсь там пікової суми, тоді можуть подати в суд і там забрати майно. Але це точно не буде проходити під час воєнних дій. Попенко говорить, під час війни було зареєстровано кілька електронних петицій щодо скасування плати за комунальні послуги в зоні бойових дій. Жодна із них не набрала необхідної для розгляду кількості голосів. До Верховної Ради подали законопроект про списання боргів за комунальні послуги, але поки що його подальша доля невідома. Єдине послаблення зараз – відсутність штрафних санкцій. Але сплачувати борги за комунальні послуги все одно доведеться. Або зараз, або поступово, уклавши угоду із компанією-постачальником. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Тренування за розкладом. Тричі на тиждень пан Володимир разом з колегами по команді у цій залі. У нас понеділок, середу та суботу змагання і тренування з 12 до 2. Зараз тут займаються переважно ветерани команди «Динамо», але приходить і молодь. Тренування відкриті, розповідає Володимир, тому долучитись запрошують усіх, хто лишився у місті. Знайомих ми всіх шукаємо, хто залишився в Херсоні, запрошуємо на тренування, граємо, змагаємося молоді з ветеранами, піднялися трошки духом, віру в себе. Переважна більшість тих чоловіків волейболом займаються чи не все життя, ще зі школи. Серед них і Микола Марченков. Говорить, зупинятись пенсіонерам не можна. Спорт допомагає підтримувати себе у формі. Нам, пенсіонерам, не можна останавливатися. Заболюється все, да? Попадає в больницю. А тут ми ж у всіх ветерани, у всіх свої проблеми зі здоров'ям, звісно. От я сердечник, мені не можна бросати. Ну, нужен якийсь постійний ритм. Тренувались чоловіки і під час окупації. Робили це переважно на відкритих майданчиках. Ми постійно ходили в вітропарк. Група здоров'я така. Там одні пенсіонери, молодежі не було, молодь вся виїхала. Ну, а ми ходили, поки нам можна було, поки нас пускали. Ну, і грали, і літом. Улюблена справа всього життя, говорять волейболісти, допомогла їм пережити усі складнощі життя в окупації. Рятує і зараз, під час обстрілів. На тренування приходять і щоб підтримувати фізичну форму, і щоб спілкуватись з друзями по команді. Це наша життя. Волейбол, спорт – це для нас життя. Ми приходимо, щоб якийсь отримати позитив, пообщатися друг з другом, узнати, друг другу допомогти. Ми спілкуємося з сім'єю у нас.
діти, все це у нас зв'язано, як одна сім'я. Волейбол – це наша велика сім'я. Припиняти тренування чоловіки не збираються і надалі. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.